У Горінчівській громаді працює один з 5 міжшкільних центрів краю. Основними видами діяльності закладу є діяльність у сфері професійної, професійно-технічної освіти. Наша діяльність полягає у навчанні водіїв, швачки, кравець та кухар. Це і робітнича спеціальність, і ми надаємо послуги нашому Горінчівській територіальній громаді. 2 роки курс навчання в нашому закладі. Перевага нашого закладу – це йде отримання свідоцтва про робітничу спеціальність, а також ми учнів залучаємо до практичної роботи, до виробничого навчання. Центр сприяє вибору учнями напряму профільного навчання в закладах загальної середньої освіти шляхом проведення профорієнтаційної роботи, впровадженням професійно спрямованих курсів за вибором факультативів гуртків. Горінчівський міжшкільний ресурсний центр – це колишній міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Їх в Закарпатській області залишилося декілька, бо у процесі реформи децентралізації багато органів управління освітою, багато громад прийняли рішення не утримувати такі центри, такі заклади. Власне, у нас на початку, після того, як була утворена громада, також стояло таке питання, дилема, як далі бути. Після реформи децентралізації заклад розширив свій профіль та відкрив для всіх охочі гуртки різного спрямування, зокрема карате, факультатив з рукоділля та курси з водіння. Ми вирішили його реформувати, я так називаю, зробити ребрендинг, тобто змінити підходи до роботи. Щось застаріле таке, яке вже своє віджило відкинути і почати працювати з новим диханням, з новими підходами. І, власне, ми закрили ті спеціальності, які не були затребувані, і почали розвивати матеріально-технічну базу і залучати, в тому числі, грантові кошти, грантові проекти. І дуже відрадно те, що ці кошти залучає не лише сільська рада, не лише орган управління освітою, а керівництво нашого міжшкільного ресурсного центру самостійно. У закладі є все необхідне технічне устаткування для надання якісних освітніх послуг для відвідувачів. Отримати мультимедійні дошки, професійні машинки та інше обладнання вдалося завдяки тісній співпраці з міжнародними партнерами. Як беремо участь у різних проєктах? Першу взяли участь у «Людина в біді», словацька організація. Наступне – це від ПРООН Великобританія, посилення стійкості громад, де залучили 96 тисяч коштів, це на придбання швейного обладнання. А також постійно залучаємо різних спонсорів, які нам допомагають в нашій виробничій діяльності. Зокрема, від ПРООН у професійному міжресурсному центрі вдалося придбати швейні машинки та обладнати приміщення за європейськими стандартами. Нам прийшло буквально, можна казати, сьогодні. Наші хлопці постаралися, швидко їх склали. Нам прийшли 5, як бачите, новеньких, 5 новеньких машинок, одна спецмашинка, оверлок п'ятиниточна, 2 машинки універсальні, 2 для легких тканей і 2 ще для важких. Тобто всього в нас є 5 машинок. Ми вдячні ПРООН, що нам забезпечили таке сучасне якісне обладнання, яке полегшить мені навчання, практичні заняття виробничого навчання, полегшить час навчання наших дівчат, і вони зможуть зразу, наприклад, після нашого навчання полегшено працювати на швейній фабриці. Вартість проєкту склала 900 тисяч гривень. Початкова вартість проєкту була близько 900 тисяч гривень, але не все вдалося реалізувати у зв'язку з обмеженим фінансуванням, тому вартість зменшилася, відповідно, але можна буде продемонструвати, бо буквально вчора це обладнання було отримано закладом. І нещодавно наш міжшкільний ресурсний центр подав проєкт на такий фінансовий ресурс, як Кусанон. Це японський проєкт, який відбирає також освітні, різні медичні, соціальні проєкти. Керівництво закладу самостійно проводить проєктну діяльність та разом з органами місцевого самоврядування розвиває транскордонне співробітництво. На сьогодні наш міжшкільний ресурсний центр має 4 реалізовані проєкти грантові. 3 – це проєкти словацького підрозділу «Людина в біді». Вони облаштували ресурсну кімнату, укриття, а також спортивний майданчик. А 4-й проєкт – це проєкт від ПРООН. Вони закупили швейні машинки і обладнання для швейного класу, де вони будуть навчати швачок.
І це повністю їхній проєкт, який вони готували, який вони вели. Заклад намагається постійно розвиватися, аби надання освітніх послуг здійснювалося за європейськими стандартами. Хочемо йти вперед з часом, тому що учням зараз цікаво практичні навички. Теоретичні навички можна показати, можна розказати, але коли це дитина бачить, коли вона може відчути, наприклад, проїхати на автомобілі, куховарити чи шити, це є досвід, який залишаються знання, вміння і навички на все життя.